Шановні колеги, на Погоджувальній раді було визначено, що члени Кабінету Міністрів сьогодні будуть відповідати на запитання про організацію та проведення зовнішнього незалежного оцінювання в Україні у 2020 році та щодо використання коштів державного бюджету на заходи з протидії поширенню коронавірусної хвороби. Регламент був запропонований наступний та підтриманий Погоджувальною радою. По 10 хвилин надається доповідачам, далі вони займають місце в ложі уряду, і йдуть запитання від депутатських фракцій і груп. Хвилина на запитання, 2 хвилини на відповідь. Кожна фракція визначається, до якого з міністрів вона звертається. Далі в нас 20 хвилин відведено на запитання від народних депутатів України. Немає заперечень? Немає. Тоді на трибуну для виступу запрошується міністр фінансів України Сергій Михайлович Марченко. Шановний головуючий, шановні народні депутати, без сумніву, держава і всі громадяни зацікавлені в ефективному і прозорому використанні бюджетних коштів. Для Міністерства фінансів це завдання пріоритетне і принципове, особливо в умовах напруженої ситуації, викликаної пандемією. Відзначу, що Кабінет Міністрів разом з Верховною Радою знайшли інструмент, аби гідно відповісти на цей складний виклик. У квітні парламент схвалив зміни до державного бюджету на 2020 рік, підготовлені в Міністерстві фінансів. Фактично ми прийняли бюджет надзвичайної ситуації, який вимагав сильних, виважених і продуманих рішень, аби захистити усі громадян і усі соціальні групи, які очікували на допомогу держави. В умовах згортання економічної активності ми забезпечили максимальний ресурс для протидії коронавірусу, підтримки людей і всієї країни. У фонд боротьби з коронавірусом ми акумулювали 64,7 мільярдів гривень. Коротко про механізми і результати його діяльності. Для Мінфіну і ПВН кожного народного депутата є принциповим завданням, аби діяльність фонду була прозорою, а видатки дієвими. Для цього ми запровадили 2 етапи в діяльності фонду. По-перше, це наявність обґрунтованого протокольного рішення про необхідність виділення коштів. Друге – реалізація цього рішення. Кошти фонду можуть спрямовуватись на заходи запобігання виникненню, поширенню, локалізацію та ліквідацію спалахів епідемії та пандемії COVID-19, додаткові доплати до заробітної плати медичним та іншим працівникам, які безпосередньо зайняті на роботах з ліквідації хвороби, надання грошової допомоги громадянам, зокрема особам похилого віку, у зв'язку з негативними наслідками поширення коронавірусної хвороби. Надання трансферту Пенсійному фонду України. Надання фінансової допомоги Фонду соціального страхування і Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Інші напрямі, що передбачені законодавством. У порядку використання коштів Фонду боротьби з COVID чітко виписано кожний етап виділення та використання коштів. Термін дії фонду, розрахований на період дії карантину і наступні після його офіційного завершення – 30 днів. Це важливо з огляду на ризики повторного загострення пандемії. Мусимо бути готові до будь-якого з варіанту, хоча, звісно, розраховуємо на позитивний сценарій. Безумовно, громадян України цікавить фінансовий стан фонду, адже це стратегічний інструмент, яким держава протистоїть пандемії. Повідомляю, що станом на 18 червня 2020 року урядом прийнято рішення про виділення коштів фонду на суму 36,1 мільярдів гривень. Зокрема, прийнято постанову уряду на 19 мільярдів гривень, а також протокольні рішення на 17 мільярдів гривень. З урахуванням цих рішень залишок коштів фонду станом на 18 червня складає 28,5 мільярдів гривень. Касові видатки станом на 16 червня склали 1,9 мільярдів гривень. Спочатку про видатки, передбачені постановами Кабінету Міністрів. Урядом прийнято рішення спрямувати майже 9 мільярдів гривень з акумульованих коштів фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Це вкрай важливо з огляду на зростання безробіття внаслідок запровадження карантину. Зокрема, 4,7 мільярдів гривень передбачили для виплати допомоги з часткового безробіття на період карантину.
на безповоротній основі. 1,27 мільярда гривень на допомогу з безробіття із дня запровадження карантину до завершення бюджетного періоду на поворотній основі. Близько 3 мільярдів гривень на виплату допомоги з безробіття на безповоротній основі. Станом на 9 червня 428 тисяч осіб отримують допомогу з безробіття. Це майже удвічі більше, ніж торік. Наразі прийнято рішення надати допомогу з часткового безробіття майже 11 тисячам роботодавців. Її загалом отримують більше 110 тисяч працівників. Передбачено 1,6 мільярдів гривень на допомогу дітям фізичних осіб-підприємців. Йдеться про фізичних осіб-підприємців, що належать до першої і другої групи платників єдиного податку. Кілька слів про механізм перерахування зазначених коштів. Ми їх спрямовуємо регіональним органам соціального захисту. Звідти гроші перераховують структурним підрозділам для безпосередньої надання вказаної допомоги. Виплата на дітей призначається одному з батьків або опікуну, з яким постійно проживає дитина. Кожна така дитина отримає кошти у розмірі прожиткового мінімуму, встановленого до відповідних вікових груп. Це 1779 гривень для дитини віком до 6 років і 2218 гривень для дітей від 6 до 18 років. Допомогу отримує загалом 285 тисяч родин. 100 мільйонів гривень передбачено закладам охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу пацієнтам з ковід. Йдеться про закупівлю апаратів штучної вентиляції легенів. Розподіл апаратів здійснює Міністерство охорони здоров'я між структурними підрозділами обласних та Київської міської державних адміністрацій. Майже 3 мільярди гривень передбачено на заходи запобігання спалахів епідемії та пандемії ковід. З них 650 мільйонів гривень – лабораторним підрозділам Міністерства охорони здоров'я. 2,3 мільярди гривень – на закупівлю засобів індивідуального захисту для закладів охорони здоров'я, що надають стаціонарну допомогу пацієнтам з ковід та екстрену медичну допомогу. 2,5 мільярди гривень передбачено на допомогу Фонду соціального страхування. З них 471 мільйон гривень для виплати матеріального забезпечення та страхових виплат. Йдеться про одноразову допомогу членам сімей медичних та інших працівників закладів охорони здоров'я, які, на жаль, померли від ковід. 1,8 мільярдів гривень для виплати матеріального забезпечення на поворотній основі. 233 мільйонів гривень на страхові виплати, передбачені законом про захист населення від інфекційних хвороб. 2,7 мільярдів гривень спрямовують на додаткові виплати до 50% заробітної плати чи грошового забезпечення військовослужбовцям, поліцейським та відповідним категоріям, які забезпечують життєдіяльність населення. 23,7 мільйонів гривень профінансуємо на заходи з подолання ковід в установах виконання покарань та слідчих ізоляторів Державної кримінально-виконавчої служби України. 52,5 мільйонів гривень для повернення коштів, сплачених на пробне зовнішнє незалежне оцінювання у 2020 році. Щодо протокольних рішень, прийнятих урядом, головні розпорядники бюджетних коштів готують проекти урядових рішень щодо виділення коштів ковід на загальну суму 17 мільярдів гривень. Зокрема, кошти Пенсійному фонду напряму Міністерству охорони здоров'я, Міністерству освіти та науки, створення безпечних умов проведення ЗНО та інші заходи. Для нас принципово уникнути будь-яких зловживань чи нецільового використання коштів. Для Мінфіну це першочергове завдання. Такі загрози існують з огляду на коронакризу і спрощені порядки держзакупівлі. Ми намагаємося їх уникнути, у тому числі в процесі переговорів з Міжнародним валютним фондом під час опрацювання програми. За ініціативою Міністерства фінансів прийнято постанову Кабінету міністрів, що розкриває бенефіціарних власників у закупівлях фонду ковід. Усвідомлюємо, що аудит – це ключовий механізм, що дозволяє уникнути та виявити зловживання. І з цією метою Державна аудиторська служба України здійснює безперервний контроль використання коштів.
Актуальне завдання – співставлення та аналіз інформації Держказначейства, МОЗ, Мінсоцполітики, Міністерства економіки, Мінрегіону та інших органів державної влади. Йдеться про механізм розподілу та здійснення видатків фонду. Здійснимо також щоденний моніторинг електронної системи «Прозоро». Опрацьовуємо перелік замовників, які здійснили ризикові закупівлі. Налагоджено співпрацю з правоохоронними органами щодо обміну інформації про ризикові закупівлі. Задіяно територіальні органи Держаудитслужби, які здійснюють контрольні заходи на місцях. Держаудитслужба з 9 червня здійснює контрольні заходи в Міністерстві охорони здоров'я, а з 16 червня територіальні підрозділи Держаудитслужби розпочали перевірки у 27 закладах охорони здоров'я. Наголошую, йдеться виключно про заклади, що не задіяні безпосередньо в ліквідації хвороби і не мають карантинних обмежень. Ще раз наголошую, що надмета Мінфіну – забезпечити максимальний контроль і цільове використання коштів фонду. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання. Дякую. Сідайте, будь ласка. На трибуну для виступу запрошується виконуюча обов'язки міністра освіти і науки України Любомира Степанівна Манзій. Доброго дня, шановний головуючий, шановні народні депутати. Зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватися у безпечних умовах відповідно до рекомендацій головного державного санітарного лікаря України. Зараз у нас все готово для проведення зовнішнього незалежного оцінювання з 25 червня по 17 липня. Зовнішнє незалежне оцінювання – це запорука справедливого і об'єктивного оцінювання, а також чесного і прозорого вступу. У 2020 році на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалось 379 493 учасники, які обрали 1 227 154 тестування. Для всіх учасників Український центр оцінювання якості освіти підготувало 82 890 аудиторій у 5188 пунктах тестування. Вже надруковано 1 166 280 зошитів сертифікаційних тестових завдань. Щоб тестування пройшло у безпечних умовах, спільно з партнерами закуплено та доставлено в області 3 230 104 маски, медичні маски, 3250 безконтактних термометрів, 11 630 комплектів для захисту медиків, 104 382 літри антисептиків і 28 100 літрів дезінфікуючих засобів для обробки поверхень. Для проведення зовнішнього незалежного оцінювання залучено 242 650 працівників і 11 630 медиків. 17 областей вже доставили засоби індивідуального захисту та безпечності у всі пункти тестування і готові до перевірки Держпродспоживслужби. 7 інших областей та місто Київ закінчують довезення необхідних засобів сьогодні та у понеділок, а також будуть теж готові до перевірки Держпродспоживслужби. Зазначу, що готовність пунктів тестування, починаючи від сьогодні, контролює Держпродспоживслужба згідно з спеціальним протоколом.
Ми розробили безпечні алгоритми дій щодо проведення та довезення учасників зовнішнього незалежного оцінювання. В особистих кабінетах учасників розміщені відеоінструкції щодо правил проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, алгоритм дій для учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Всі вони отримали запрошення із визначенням часу входу, місця та часу тестування. Учасники самостійно або організованим транспортом будуть довезені до пункту тестування. До пункту тестування учасники допускаються з 9:50 до 10:50. На вулиці перед пунктом тестування, в коридорах самих пунктів необхідно дотримуватись соціальної дистанції, і учасники про це будуть повідомлені і вже знають. На вході учасникам буде проводитись термометрія та оцінка на ознаки гострого респіраторного захворювання. Отримають всі маски та зможуть продезінфікувати руки. Після ідентифікації учасник проходить до своєї аудиторії. За вказівниками до своєї аудиторії приходить учасник і ще раз проходить ідентифікацію. Після завершення тестування учасник здає бланк та на виході з пункту тестування викидає використану маску у визначену урну. Кожен крок учасника є продуманим. З правилами ознайомлені всі учасники та інструктори. Ми будемо контролювати дотримання всіх цих правил, щоб безпечно провести зовнішнє незалежне оцінювання, і воно було безпечним для усіх. В той же час, вчора ви ухвалили закон, який звільнив здобувачів повної загальної середньої освіти від обов'язкової здачі державної підсумкової атестації. Це зменшить кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Наголошу на тому, що ухвалений закон не скасовує проведення зовнішнього незалежного оцінювання для випускників, які мають вступити намір у заклади вищої освіти. Щодо повернення коштів за пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Через епідеміологічну ситуацію уряд відмінив проведення пробного у закладах освіти, які були готові до його проведення. Кожен зареєстрований на пробне ЗНО зміг отримати або завантажити тестовий зошит і бланк відповідей, надіслати відповіді до сервісу визначення результатів до 18-ї години сьогоднішнього дня. І вже до 23 червня кожен учасник пробного ЗНО отримає свій результат в своєму кабінеті. Додатково був відкритий нелімітований доступ до тестувань з усіх предметів. Я наголошу на тому, що учасники пробного ЗНО мали можливість пройти лише два пробних тестування. Був відкритий нелімітований доступ, і ми знаємо про те, що статистику відмоніторили, що кількість людей, які взяли, кількість учасників ЗНО взяли можливість, використали, спробували свої сили практично з усіх предметів, з яких було передбачено тестові завдання. Кошти за пробне тестування, пробне зовнішнє незалежне оцінювання будуть повернуті учасникам. 17 червня уряд затвердив порядок використання коштів. Загальна сума повернення 52 мільйони 450 тисяч гривень. Це рішення було прийнято відповідно до доручення президента України. І я щиро дякую членам бюджетного комітету, бо сьогодні зранку бюджетний комітет підтримав це рішення і погодив виділення коштів. Повернення коштів буде відбуватися через відділення Приватбанку. Всі учасники
тесту пробного ЗНО, які мають картки Приватбанку, отримують смски на номер телефону, який був вказаний при реєстрації, з інформацією про зарахування коштів. У кого картки немає, отримують смски з повідомленням про те, що в найближчому відділенні банку на них чекає картка з сумою повернутих коштів. Підсумую. Міністерство освіти і науки України, Український та регіональні центри оцінювання якості освіти, обласні державні адміністрації і КМДА готові до проведення зовнішнього незалежного оцінювання з 25 червня по 17 липня у безпечних умовах. Ми зобов'язані забезпечити чесний і прозорий вступ. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, запишіться, будь ласка, від депутатських фракцій та груп на запитання до доповідачів. Нагадую, на початку запитання зазначайте, до кого ви адресуєте питання, будь ласка. До міністра фінансів чи до виконуючого обов'язки міністра освіти? Гончаренко Олексій Олексійович. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». У мене питання перше до міністра фінансів Марченка, який сьогодні доповідав. Скажіть, будь ласка, в нас пропонується до другого читання закон про гральний бізнес. Я мовчу вже про те, що це долі людей і багато родин, які постраждали від цього. Ми це зло несемо знов в країну. Але к другому читанню пропонується зменшити суттєво вартість ліцензій для того, щоб можна було цим бізнесом займатися. Яке ваше відношення до цього? І тоді скільки це принесе державному бюджету? Бо нам казали, що це дуже важливо, щоб підтримати державний бюджет. І друге в мене загальне запитання, напевно, до пана прем'єр-міністра. Будь ласка, скажіть, як після вчорашнього неприйняття програми дій уряду, чи відчуваєте ви, що вам треба подати у відставку, бо ви не маєте підтримку парламенту в парламентсько-президентській державі? Дякую. Шановні колеги, запитання до доповідачів. Коли будуть запитання від депутатів, ви можете задати його і іншим членам. Сергій Михайлович. Дякую, шановний народний депутат, за запитання. Звичайно, ми розглядаємо законопроекти щодо грального бізнесу в частині наповнення дохідної частини бюджету. Ми вважаємо, що плата за ліцензію має бути співрозмірною з тим, скажімо так, з тим, щоб вона включала повністю і була забезпечена, і ми її могли заплатити як оператори, так і ми могли профінансувати видатки бюджету. Щодо цих законопроєктів, про які ви сказали, це депутатські законопроєкти, ми в комітеті в робочому порядку з ними відпрацюємо. Гришина Юрія Миколаївна. Дякую. У мене питання до ТВО міністра освіти пані Любомири Манзі. Пані Любомира, питання стосується дотримання прав дітей з особливими освітніми потребами під час складання ЗНО. Скажіть, будь ласка, чи будуть реалізовані цього року сертифікаційні роботи для дітей з порушенням зору? Чи підготовлені фахівці і чи надруковані роботи шрифтом Брайля? Наскільки забезпечено інклюзивність складання ЗНО для дітей з іншими формами нозології в межах аудиторій в умовах карантину? Мається на увазі адаптоване підвезення, пандуси, спрямування до потрібної аудиторії, туалети і так далі. Дякую. І друге питання. Як дітям з інтернатів, які були повернені в свої сім'ї, що розташовані по всій Україні, дістатися до пункту складання ЗНО? Адже відстань між місцем проживання і пунктом складання ЗНО часто є дуже значною. Дякую. Дякую за запитання. Я з першого. У нас вже не перший рік організоване проведення зовнішнього незалежного оцінювання для дітей з особливими освітніми потребами. При реєстрації учасник зазначає свої особливі освітні потреби, а регіональні центри створюють умови для проведення і участі таких учасників у зовнішньому незалежному оцінюванні. Зокрема, є залучені ті пункти тестування, де забезпечено
безбар'єрність та доступ, в тому числі надруковані зошити з шрифтом для тестування з шрифтом Брайля відповідно до потреби. І є фахівці, які зможуть перевірити ці тестові завдання. Щодо іншого питання, то в нас є розроблений механізм довезення дітей, учасників зовнішнього незалежного оцінювання до пунктів тестування, і в кожному окремому випадку буде організовано довезення таких учасників до пункту тестування. Дякую. Дякую. Бондар Віктор Васильович. Дякую, шановні колеги. Я хочу задати запитання прем'єр-міністру пану Шмигалю. У мене таке питання. Скажіть мені, чому уряд ваш прийняв Віктор рішення Васильович, не виділяти... Віктор Васильович, я вибачаю, що вас перебиваю, але ще раз говорю. Запитання або до міністра фінансів, або до колеги з Міністерства освіти. Коли будуть від народних депутатів, будь ласка, до прем'єр-міністра. Я розумію, що ви врятуєте, тоді поверніть мені хвилину, я задам питання. Будь ласка, верніть час. Я тоді задаю питання пану міністру фінансів, а він же там з прем'єр-міністром буде розбиратися. Скажіть мені, чому уряд не може і не виділяє кошти по соціально-економічному розвитку для депутатів і в округа, де є депутати не від «Слуги народу»? У мене, наприклад, в моєму рідному окрузі Андрій Ковпак, наймолодший, найуспішніший мер Деражні в Хмельницькій області, не може закінчити парк центральний через те, що ви прибираєте кошти, очисні споруди, деякі дороги. Віталій Здебський, Старосинявська громада, не може закінчити водогоди. Мали відбутися ремонти районної лікарні, очисні споруди. Василь Ананчук, селищний голова моїх рідних Віньківців. Я вже неодноразово виступав, говорив, ми не можемо закінчити очисні споруди, не можемо закінчити роботи по каналізації. В цьому році мали закінчити стадіон. Старокостянтинів, Микола Степанович Мельничук, мали закінчити школу п'яту. Я ці кошти 2 роки вибивав і мали сьогодні зробити. Чому ви... Шановний народний депутат, дякую за запитання. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент існує справедливий розподіл субвенцій соціально-економічного розвитку. І зараз готується рішення уряду, яке буде включати розподіл цієї субвенції. Що стосовно ваших об'єктів, я думаю, що такі звернення будуть, якщо вони є, надані Міністерству регіонального розвитку, і вони будуть включені або не включені по відповідному рішенню. Дякую. Дякую. Плачкова Тетяна Михайлівна. Передати слово Колтуновичу. Колтунович Олександр Сергійович. Дякую, вельмишановний Дмитро Олександрович. У мене буде запитання до міністра фінансів. У нас згідно додатку 2 закону України про державний бюджет планується запозичення у 2020 році у 642 мільярди гривень. З них 377 – це внутрішні запозичення і 265 – зовнішні запозичення. У зв'язку з цим у мене запитання. Чи плануєте ви на 2021 рік додаткові запозичення і як ви будете розраховувати дохідну частину бюджету з урахуванням цієї ганебної ситуації, яка склалася у цьому році? Це перший момент. І другий момент, що стосується невиконання бюджету, яке почалось з вересня місяця цього року. Як ви будете зупиняти також цю негативну тенденцію? І третє, тут нам повідомили колеги з бюджетного комітету, що ви не знаєте параметрів державного боргу. Чи ви вже дізнались, який у нас державний і гарантований державою борг? Дякую за відповіді. Шановний народний депутат, дякую за запитання. Стосовно запозичень, ви прекрасно розумієте, що ми діємо у спосіб, передбачений законом. В законі про державний бюджет передбачені зовнішні та внутрішні джерела запозичень. На сьогоднішній момент ми повністю виконуємо всі наші передбачені плани запозичень із зовнішніх і внутрішніх джерел. Я вам гарантую, що план запозичень до кінця року буде виконано. Що стосується бюджету 2021 року, ми зараз готуємо пропозиції. Ви розумієте, що дефіцит цього року був пов'язаний з коронакризою. Ми не є унікальною країною. Інші країни, такі як Сполучені Штати Америки, Британія, мають дефіцит бюджету 14% ВВП, у нас лише 7,5%. Італія, Іспанія – до 10%. Тобто ми також реагуємо на виклики, реагуємо на пандемію, реагуємо на кризу. І це нормальна ситуація, якщо у нас є дефіцит і що ми запозичуємо. Щодо невиконання бюджету.
На сьогоднішній момент в травні місяці загальний фонд державного бюджету по доходам виконано. Очікується виконання по доходам також у червні. Більш того, я хочу сказати, що поставлено завдання до кінця року, щоб план по доходах був виконаний. Щодо питання державного боргу. Я можу вам сказати цифру державного боргу, яка на сьогоднішній момент є і яку ми маємо. Буквально секундочку. Зокрема, на сьогоднішній момент зовнішній борг складає 852 мільярди гривень, внутрішній борг 852 мільярди гривень, зовнішній 1 трильйон 83 мільйони гривень. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, народний депутат Кириленко Іван Григорович, фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Будь ласка. Дякую. Прошу передати слово моєму колезі Цимбалюку Михайлу Михайловичу. Будь ласка, Цимбалюк Михайло Михайлович. Дякую. Михайло Цимбалюк, фракція «Батьківщина». Шановний пане прем'єр-міністре, шановні панове міністри, у мене два запитання. Перше до міністра фінансів коротко. Ви передбачаєте індексацію пенсій з травня місяця. А питання, хто поверне пенсіонерам України індексацію хоча б з початку січня цього року? Бо люди не знають відповіді. І друге питання. Вчора помер головний лікар військового госпіталю Іван Гойда у Львові. Це бойовий полковник, який спас життя тисячам українським військовим. Сьогодні заблокована виплата родинам померлих медиків. І також компенсація всім тим, хто отримав інвалідність з медиків. Фонд соціального страхування не може виплачувати такі кошти. Коли, дайте відповідь конкретно, люди розпочнуть отримувати цю компенсацію? Дякую. Дякую за запитання, шановний народний депутат. З приводу індексації. Відповідально заявляю, що в той момент, коли було призначено наш уряд, ми почали відповідально займатися цим питанням. І змінами до бюджету, які були підтримані вами, в квітні місяці були передбачені кошти пенсійного фонду на індексацію пенсій. Більш того, хочу сказати, що ми передбачаємо індексацію робити і в наступному році. Тобто це нормальна практика, коли ми робимо індексацію кожного року. Щодо компенсації збитків, я вважаю, що це питання буде швидко вирішене при появі відповідних актів, які збирає на сьогоднішній момент Міністерство соціальної політики, і відповідні рішення уряду будуть найближчим часом винесені на розгляд. Дякую за увагу. Будь ласка, народний депутат Сухов Олександр Сергійович, депутатська група «Довіра». Дякую. Олександр Сухов, Луганщина. Прошу передати слово голові депутатської групи «Довіра» Олегу Кулінічу. Будь ласка, Кулініч, Олег Іванович. Дякую. У мене запитання до міністра фінансів Сергія Марченка. Дефіцит загального фонду державного бюджету в кінці минулого року склав близько 26 мільярдів гривень. Найбільші проблеми в нас були по митниці і по податковій службі. Найбільші недонадходження. Наскільки я знаю, що там відбулися кадрові ротації і в податковій, і в митниці. Тому конкретні запитання. Чи задоволені ви зараз роботою цих структур, митницею і податковою? Що робиться там, в цих структурах, для того, щоб цієї проблеми, яку ми мали в кінці минулого року, не було в цьому році? Які напрацювання, як зробити так, щоб дійсно основні наповнювачі державного бюджету, це митниця і податкова, працювали ритмічно, щоб не було збоїв і щоб ми не мали тих проблем, які були в кінці минулого року? Дякую за відповідь. Дякую за запитання. Це питання роботи, ефективності роботи митниці і податкової на моєму особистому контролі. Хочу вам сказати, чи задоволений я роботою податкової митниці. На сьогоднішній момент про це рано говорити. Ми про це можемо сказати тільки у грудні місяці, коли нам не потрібно буде вносити зміни до бюджету, і ми можемо чітко сказати, що ми профінансуємо всі видатки. Тому на даному етапі ми формуємо команди, і робота митниці і податкової буде оцінена ближче до кінця року. Дякую за запитання. Дякую. Будь ласка,
Народна депутатка Стефанишина Ольга Анатоліївна, фракція політичної партії «Голос». Прошу передати слово Олександрі Устіновій. Я не почув кому. Олександрі Устіновій. Будь ласка, Олександра Устінова. Дуже дякую. В мене буде питання до міністра фінансів. Питання буде дуже коротке. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні дізналися, верніше, в середу ми дізналися, що 2,6 мільярда гривень з ковідного фонду були перенаправлені, були підтримані урядом перенаправлення цих грошей на доплату Міністерству внутрішніх справ і майже 67 тисячам поліціянтів, які зараз б'ють людей на вулицях. Для порівняння, в нас лише 12 тисяч медиків отримали підтримку з фонду ковіду, тобто доплати, які їм обіцяли. І це далеко не 300%. Скажіть, будь ласка, чи підтримували ви особисто таке рішення? Чи вважаєте ви справедливим те, що лише кожен десятий медик, коли в нас більше 6 тисяч інфікованих медиків, отримають зараз допомогу і отримають зараз додаткові виплати за боротьбу з ковідом, і кожен другий поліцейський, 12 тисяч медиків і 67 тисяч поліцейських. Скажіть, будь ласка, на чому було, як обґрунтовувалося те, що... Шановний народний депутат, дякую за запитання. Я вважаю некоректним порівнювати роботу медиків і роботу поліцейських. Але щодо цього рішення уряду хочу сказати, що так, органи внутрішніх справ також були задіяні в заходах по боротьбі з коронавірусом і заходах щодо запровадження карантину. І так було прийнято відповідне рішення уряду, і так я за нього голосував. Дякую. Дякую, шановні народні депутати. Переходимо до запитань до членів уряду від народних депутатів. Прошу вас записатися на запитання. Андрійович Зіновій Мирославович. Доброго дня, шановні депутати. Ви знаєте, що останній тиждень негода вирувала в Івано-Франківській області. Забрано більше 15 мостів. Десятки населених пунктів відрізані від ознак цивілізації. Звертаюся до міністра інфраструктури. Як може прокоментувати і зробити ті кроки для того, щоб Івано-Франківська область була включена додаткове фінансування дорожньої субвенції для відновлення мостів, доріг, особливо комунальної форми власності. Бо на даний момент бюджету місцевих громад не вистачає. Дорожньої субвенції не дає можливість саме відновити ті сполучення, які сьогодні перебувають у занедбаному стані. Це мости, дороги і під'їзні шляхи. Дякую. Почну відповідати, передам слово міністру інфраструктури. По-перше, шановний народний депутат, дійсно в чотирьох областях вирувала негода, всюди нанесені збитки, ми вже говорили про це і проводили відповідні комісії ТЕП і НС. Потрібно провести їх в областях, в тому числі Івано-Франківській, визначити в першу чергу, які збитки нанесені людям, домашнім господарствам, дорожньому фонду і по тих мостах, про які ви згадували. Відповідно, є резервні фонди, і обласні, і місцеві, і державний. Відповідними рішеннями, в залежності від рівня надзвичайної ситуації, визнається і переводяться кошти для того, щоб ліквідувати зараз терміново наслідки стихії, які були нанесені. Це перша процедура. А те, про що ви говорите загалом, виділення коштів на місцеві дороги і мости, загалом зараз передбачено 22 мільярда на ремонти, реконструкції доріг місцевого значення. Ми також в міністерстві опрацьовуємо окрему програму ремонту і розбудови мостів, в тому числі на дорогах місцевого значення. Я, в принципі, вже і відповів на ваше питання. Тому зараз головне, щоб мости, на мости місцевого значення і на дороги місцевого значення була підготовлена відповідна
проектно-кошторисна документація. Це невеликі кошти відносно до вартості ремонтів і будівництва. Треба підготувати проектно-кошторисну, висновки експертні відповідні свіжі і подавати, а ми будемо віднаходити джерело. Для нас важливо розвивати інфраструктуру, зокрема мости, мостову інфраструктуру. Дякую. Тарасенко Тарас Петрович. Доброго дня. У мене питання до міністра фінансів з приводу Державної судової адміністрації та фінансування судів. Зараз склалась дуже складна ситуація щодо неможливості направлення кореспонденції в зв'язку з дефіцитом бюджету Державної судової адміністрації. Прошу відповісти на перше питання, як ви вирішити цю проблему. А також хочу наголосити на тому, що на даний час вже півроку не працює комісія при Міністерстві фінансів України щодо контролю видатків ДСА, що також є неприпустимо. Дякую за запитання. Комісію відновимо з приводу відновлення видатків. Я нагадаю, що ми вносили зміни 2 місяці тому. І, на жаль, попередній уряд не передбачив достатньої кількості видатків для Державної судової адміністрації. І ми вимушені були, враховуючи, що комусь були скорочення видатків, до Державної судової адміністрації додатково збільшити, розуміючи складні ситуації. Ми враховуємо і нинішню складну ситуацію, і якщо будуть необхідність, ми кошти віднайдемо. Дякую за запитання. Поляков. У мене запитання до пана прем'єр-міністра. Я неодноразово до вас звертався щодо ситуації в Чернігівській області, щодо розподілу перспективного плану та територіальної реформи. Замість 5 районів, які вимагають створити громади, створюються 4. Також розподіл територіальний, розподіл громад стався без узгодження з об'єднаними територіальними громадами. Губернатор подав на своє власне бачення цей перспективний план до Кабміну. Він не чує людей. І у цей вівторок відбувся штурм обласної Чернігівської держадміністрації. Я вам нагадаю, що останній раз така подія була під час Майдану. Тобто ситуація дуже напружена, а наш губернатор займається самопіаром, бордами і політичною якоюсь передвиборчою кампанією. І у нього найхудші результати роботи серед очільників ОДА. Я прошу звернути вашу увагу і вирішити це питання, адже дуже серйозна напружена ситуація у нашій області. Дякую. Дякую за цей сигнал. Уряд прийняв всі рішення. Розподіл перспективних планів областей по Україні завершено. Він відбувався з використанням всіх положень і методології. Працювала над ним відповідна велика робоча група з залученням народних депутатів, з залученням експертів, працівників Міністерства регіонального розвитку, інших відомств, в тому числі представників громад, обласних рад, обласних адміністрацій. Тому на сьогоднішній день, повторю, перспективні плани затверджені і погоджені. Розподіл районів – це та частина адміністративної реформи, яка передбачає утворення так званого субрегіонального рівня державної влади. І це не про місцеве самоврядування. Тому тут питання до методології, до утворення районів. Не бачу якоїсь інтриги або якихось непорозумінь для громад. Стосовно розподілу громад, якщо є об'єктивні підстави, а не політичні, давайте над ними працювати. Є профільний комітет, є професійна робоча група, яка на сьогодні працює. Якщо є помилки, то будемо шукати варіанти, як їх виправляти, але це буде можливо після проведення відповідних місцевих виборів. Напрацювання треба робити, напевно, вже і зразу, щоб громади розуміли, що є процес і розуміли об'єктивність правильності прийняття всіх рішень. Дякую за увагу. М'ялик Віктор Нечіпорович. Прошу передати слово Бондару Віктору. Бондар Віктор Васильович. Я звертаюсь до пана прем'єр-міністра, шановного Дениса Анатолійовича. У мене все ж таки питання, я повторююсь. Я твердо знаю, що зараз уряд нарізає кошти на ремонт каналізації, школи, очисні споруди, водогони і так далі, тільки по округам, де обралися депутати від «Слуги народу». Скажіть мені, що це за практика? Чим завинили ті люди, які голосували за інші політичні партії? Вони так само на виборах президента голосували за Володимира Олександровича Зеленського, вони так само голосували за «Слуги
«Слугу народу», за партію, а не тільки за депутатів і мажоритарників. І я думаю, що вони заслуговують на те, щоб уряд рівномірно розподіляв кошти по Україні. Я хочу, щоб ви пообіцяли твердо на всю країну, що кошти будуть поділені порівню по кожному району, по кожній області, по кожному округу, що буде статистика і таблиці на всю країну оприлюднені, кому, яким партіям, яким представникам яких партій і депутатам виділені кошти на округа і на які об'єкти. Некоректна термінологія. Уряд нічого не нарізає. Уряд затвердив порядок розподілу коштів на соціально-економічний розвиток. Там є формула, і вона передбачає пропорційне і рівномірне розподілення державних коштів на соцекономрозвиток по областях. А далі вже все відбувається за відповідною конкурсною процедурою, коли комісія обласна і державна відбирає ті або інші об'єкти. Розподіл по регіонах абсолютно рівномірний, згідно формули. Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович. Прошу передати слово Люботі Дмитру. Ще раз кому? Лаба? Лаба Михайло Михайлович. Включіть, будь ласка, мікрофон Лабі. Так. Любота Дмитро Валерійович. Карточку вставте, будь ласка. Дмитро Любота, 177 округ, Харківщина, фракція «Слуга народу». Шановний пане прем'єр-міністр, переконаний, незважаючи на вчорашнє голосування, уряд все одно виконуватиме представлену програму діяльності. Буде непросто, вам у спадок дісталися проблеми, створені десятки років тому, але саме вам їх вирішувати. Зараз я направляю на вас два звернення, кожне з яких підписали декілька десятків народних депутатів. Перше стосується відповідальності держави за неналежне урядування в 2011-2019 роках, в результаті чого на невеликі села було перекладено багатомільйонні борги за побудову підвідних газопроводів. Друге – це критична ситуація із збереженістю документів Національного архівного фонду, що безпосередньо впливає на державну систему інформаційної безпеки. Прошу вас, пане прем'єр-міністр, взяти вирішення цих питань під особистий контроль. Дякую. Дякую. Ми дійсно будемо працювати за тою програмою, яка була напрацьована нами спільно, урядом, Верховною Радою, Офісом Президента, в основі якої лежить передвиборча програма Президента України та його укази. Стосовно ваших звернень, так як ми і домовлялись, ці звернення будуть на контролі. Прошу їх надіслати відповідним чином. Далі будемо їх опрацьовувати. Дякую. Осадчук Андрій Петрович. Будь ласка, Інні Совсун слово передайте. Совсун? Совсун Інна Романівна. Доброго дня, шановні колеги. У мене є ряд питань по освіті. Я була б дуже рада адресувати їх міністрові освіти і науки України, але у нас немає міністра освіти і науки України. Тому перше питання я все-таки адресую прем'єр-міністрові. Пане прем'єр-міністр, ми зараз заходимо у вступну кампанію. У нас розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання. В цих умовах у нас немає міністра освіти і у нас немає директора Українського центру оцінювання якості освіти. Я би дуже хотіла почути відповідь на питання про те, коли ми отримаємо цих очільників відповідних відомств в цей складний період початку вступної кампанії. І питання до виконуючого обов'язки міністра. Звертаються з регіонів, дуже багато питань задають. Про програму «Спроможна школа» хочуть люди дізнатися, чи будуть гроші виділені на літні канікули, щоб зрештою розпочати ремонти, які були обіцяні відповідно до цієї програми. Дякую. Дякую за ваше питання. В нас надзвичайно професійна і відповідальна виконувач обов'язків міністра освіти і науки. Я принагідно їй подякую за те, як вона відповідально і абсолютно професійно ставиться і працює. Стосовно призначень, впевнений, що найближчим часом це питання буде вирішено, ви побачите. Стосовно фінансування нової української школи і, в принципі, фінансування, воно відкрите.
Я міністра фінансів попрошу зараз прокоментувати, доповнити по можливостях фінансування програми «Нова українська школа», з якого часу ми це вже відкрили. Дякую. Ми зможемо профінансувати програму відповідно до порядку використання коштів. Найближчим часом кошти можна буде використовувати. Дякую. Інна Романівна, шановна Інна Романівна, я дозволю собі доповнити про програму «Спроможна школа для кращих результатів». Сьогодні закінчилося засідання комісії, прийняті рішення. Ми погодили проекти по областях і найближчим часом проінформуємо обласні державні адміністрації про прийняті рішення комісією за участі депутатів Верховної Ради, які є членами цієї комісії. Ми погодили всі області за винятком міста Києва, це перенесли на понеділок. Кошти є спрямовані вже в обласні бюджети, є помісячний розподіл затверджений і він передбачає використання коштів у літній період часу. Ми теж розраховуємо на те, що в школи зорганізують, оскільки вже є всі проектно-кошторисні документації, проекти зможемо реалізувати до 1 вересня, а по порядку використання коштів всі проекти мають бути завершені до 31 грудня 2020 року. Дякую за ваше запитання і увагу до питань освіти. Німченко Василь Іванович. Я прошу передати слово Плачко. Таня. Дякую. У мене питання до міністра економіки. Скажіть, будь ласка, вже місяць тому ваш заступник був у Болградському районі і подивився, які втрати зазнали наші аграрії через посуху в цьому році. Тоді він пообіцяв людям, що будуть виплати від уряду, будуть виплати від бюджету саме цим аграріям. Я зверталася до вас декілька разів, і люди до вас звертались, але, на жаль, сьогодні жодної виплати, навіть ви кажете про те, що відповіді мені, ви сказали про те, що виплат не буде. То скажіть, будь ласка, відверто, чи буде допомога від уряду цим аграріям, які сьогодні постраждали, чи не буде? Дякую. І друге питання я хочу задати міністру освіти. До вас, чи буде переглянутий порядок виплати лікарям, а саме будуть там зазначені ті лікарі, які входять до станції екстреної допомоги? Тому що ви також отримали дуже багато звернень від Ізмаїлу, Болграду, від лікарів, які сьогодні не отримали, які саме працюють у медичній станції екстреної допомоги і не отримують жодних виплат, а саме цих 300. Прошу. Алло. Алло. А можна відповідати? Я не знаю, що так. Дякую за запитання. Дійсно, там складна ситуація по півдню Одеської області. Ми продовжуємо вивчення питання. На даний момент в нас в Кабінету міністрів немає механізмів допомоги приватному сектору. Але ми вивчаємо питання і думаю, що треба разом спільно з комітетом знайти, можливо, якесь законодавче рішення. Дякую. Відповідь буде? Я думаю, що шановний народний депутат переплутала, задала питання міністру освіти, але воно стосувалося виплати лікарям, мабуть, це адресувалося міністру охорони здоров'я. В нас 300% заробітної плати, надбавки отримують всі без виключення лікарі і медичні працівники, які безпосередньо працюють з хворими на COVID-19, в тому числі і екстрена медична допомога. Якщо ми говоримо про Одеську область, то там чітко визначені бригади, які працюють безпосередньо з ковідними хворими, виїжджають на відповідні визови і отримують цю доплату, всі кошти перераховуються достатньо вчасно.
Гриб Вікторія Олександрівна. Шановні колеги, в першу чергу звернення до прем'єр-міністру. Денисе Анатолійовичу, ми вам дуже дякуємо за вашу послідовну позицію у вирішенні критичної ситуації в вугільній галузі. Єдине, що шахтарі зараз, знаєте, вони просто затримали подих. Вони готові були вже йти на Київ, і ми знаємо, що їх представники тут були. Але ваші заяви останні надали їм надію. І вони чекають на сьогодні, коли ті слова вже перейдуть до справи. Це перше питання. І друге. В Донецькій області, на превеликий жаль, сьогодні не можна використовувати тих кредитів, які надаються 5-7-9. Я вас дуже прошу звернути на це увагу. Це і Донецька, і Луганська області. Кажуть, що дуже ризиковано давати зараз там кредити. А яким чином тоді робити трансформацію вугільних регіонів? Хтось на це дасть відповідь? Розберіться, будь ласка, з тими питаннями, і я дуже прошу вашої допомоги по Донецькій і Луганській області. Дякую. Дякую, шановна Вікторія Олександрівна. Вітаю вас з днем народження. Приєднуємося до тих привітань, які сьогодні були. Стосовно використання українського вугілля, виробленого державними шахтами, уряд прийняв відповідну постанову для підприємств теплової генерації державної форми власності. І найближчим часом вона буде опублікована, вступить в силу, і дійсно шахтарі зможуть уже з довірою і полегшенням зітхнути і продовжувати бути впевненими в завтрашньому дні і в своїй професії. Стосовно кредитів за програмою 5-7-9, справа в тому, що ця програма була трансформована, і фактично ця програма передбачає видачу кредитів під 0% для існуючого малого середнього бізнесу, який має кредити. Тобто це програма рефінансування існуючих кредитів, там ризик 0, оскільки це видані існуючі кредити. Тому дуже важливо, ми з банками про це проговорили, щоб вони дали додаткову комунікацію серед своїх клієнтів мікро і малого бізнесу про те, що вони можуть через цю програму отримати так звані кредитні канікули. 0% за кредитами плюс відстрочка сплати тіла кредиту до кінця цього року. Стосовно програми видачі нових кредитів, нові гроші під державні гарантії, фактично під 10 мільярдів гривень, вона в роботі і буде найближчим часом започаткована для того, щоб підтримати малий і середній бізнес. Дякую. Дякую за ваше питання. Дякую, шановні колеги. Година... Час години запитань до уряду вичерпаний.